Мої вітання глядачам. Рік я проїздив без гальм. Нікуди воно не годне. Треба, щоб були даже по рівному, по городу катаєшся і то назад здать, не пригальмувавши, можна в бороди заїхати. Ну а так як я живу в місцевості, де навколо одні бугри, гальма обов'язково треба. Або ж грузити все сільхозобладнання на причеп, порвати, потім приїжджати на город, вигружати, або ж причепити його ззаді до навіски їздового адаптера, і відповідно ж набагато легше. Значить, задні колеса в мене стоять із інвалідки С3D, відповідно колодок там не було. Ну, вихід слідуючий. Москвичовські, ті, які старі в мене стояли на задньому мосту, я взяв, розібрав. По радіусу позгинав пластинки, ті, що по вісі йдуть. І радіус згнув тієї частини, до якої будуть кріпитися фрикційні накладки. В магазині купував фрикційні накладки на розвіз, скажімо так. Тобто поштучно можна було придбати. 4 штучки я взяв, ну і одна попалася м'яка, якраз така, яка мені треба. А 3, ну, сухі, не сухі, але вони із вазовські, вони підходять без проблем на рідні колодки. На мої вони, звичайно, не підходять. Пробував я розігрівати в гарячій воді, в принципі, одну приклепав, вийшло чудово, а 2, ну не те, що б я хотів, ну побачимо, що воно буде, як вийдуть, будуть гальмувати, не будуть. Порозмічав я приблизно так, щоб не заважало одне одному, поприварював. Це така примірочка фрикційних накладочок. Доки мокрі в гарячій воді були, доки гнулись, в принципі, без проблем. Полежали буквально хвилину-другу, знову дерев'яні стали. Підраз дуже важко підібрати. А це та, яка, якби я зразу різницю між ними побачив, я, звичайно, взяв би 4 м'якеньких. Ну, а як вони будуть гальмувати, вже побачимо. В принципі, так часто я на ньому їздити не буду. Я думаю, що мені вистачить. Ну, це те рідне колесо. Знову ж таки, як воно кріпилося, передивився я весь інтернет, нічого не знайшов. Хотів механізм розжимання зробити, як в КамАЗа, з ексцентриком. Зробив вже, в принципі, ексцентрики. А тут місця для них практично немає. Довелось переробити більш простішу конструкцію на пластиночках. Багато доводилось разів знімати, приміряти, доки більш-менш така от конструкція вирисувалася. Місце для роздвижних пластинок в даному випадку тепер уже трішечки додав, дещо поприбирав, дещо підрізав.
одной стороны закрепив я на весь колодки. У S3D вони тут в упор стоять, і я так розумію, пружини стискали їх до центру, і робочий циліндр працював на розтискання. Якщо б взяти, спробувати якийсь другий циліндр, я думаю, маленьких таких, ну, в принципі, я не знаю, но жигулівські, москвичівські, вони набагато більші, місця займуть відповідно багато. Та місце кріплення, воно теж не підходить. Якби бачив конструкцію оригінальну, так може б простіше було підібрати, підігнати. А так все з нуля. Методом наукового типу. Ну, це так, барабанчик надіваю, покрутив. Ржавчина з барабану залишається на фрикційних накладочках. Відповідно, потім напилочком підрівняв і все гаразд. Ну, третя в основному це внизу з цієї сторони, та вже саме симетрично з другої сторони. Напилком познімав. Більш-менш, скажімо так, підігнав. А потім поставлю, покатаюсь, вже ж буде видно, де пришліфанути. Можливо, не буде нічого шліфуватися, тому що, ну, в принципі, підігнано якраз по барабану. По висоті дані колодки якраз підходять, мабуть, і оригінальні були на таку ж саму висоту. А це якраз тут роздвижний механізм, який роздвигає на сантиметр, а при надітому барабані 1 мм достатньо для того, щоб колесо загальмувало. Ну, в принципі, на 99, мабуть, відсотків колодки підігнав до барабана. Я думаю, що мусить працювати. Мініатюрна така робота була виконана. Ну, але я думаю, що мусить працювати. Ще на педалі виведу, потім уже можна вважати, що робота зроблена. На все добре, ще побачимось.